Смотрите. Ровно складывать. Так, понимаешь? Пекторал этот. Правой рукой. Правой. Ложишь сюда в квадрат. Вот так. Да? Эту ложишь паттерну сюда в центр. Но двумя руками берешь, положи назад. Не скинь гости. Перед двумя ручками спокойно. Но стань по центру. Так поставь и крыжик с крыжиком. Чаша сюда ближе. Так. Все. Добре? І потім складувати. Як я забираю, каша буде стояти тут. Складывай. Кашу на патку. Берешь ставишь паттерн. Обои. Складываешь. Ставишь. Левую руку. Читать будет. Она читать будет. И лекцию. Только не спеши читать.
Приступаймо з адвагаю да трону ласки, каб атрымаць міласэрнасць і дапамогу ў патрэбны час. Алелюя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши, яку ахвяруємо в інтенції наших першокомунійних дітей і батьків, які сприяли, каб діти їх на протягу 2 годів приходили в костел, слухали лекції релігії, катехізму, познання Бога, і самі батьки присутнічали. Тому Божа благослови, каб менавіта пераемнасць веры, якую атрымалі бацькі, перадаюць дзецям і сумесна разам ідуць па жыцці, славячы Бога. Таму молімся за ўсіх першакамунійных дзяцей, якія ў гэтым месяцы, маі або ў чэрвені, прыступаюць да першай святой камуніі, і за іх бацькоў, за бацькоў Беларусі, Маці Божая, Каралева святого Мая, няхай сапраўды яе апека дапамагае станаўленні хрысціянскім, каталіцкім нашай краіны. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Павядаюся. Вельмі думкаю, вчинкам і занедбанням. Моя вина, моя вельмі великая вина. Тому прошу найсвятейшу заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне, а Пана. Няхай змілуецца над нами Бог усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, всемогутный Божа, няхай Дух Святый наполнить нас своими дарами и створить у нас новое сердце, каб мы стали милыми Тебе и завжди были послухмяними Твоей святой воли. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі владарить, в єдності Духа Святого, Бог, прасуще веки вечные. Читання книги Дзеяў апосталаў. У тыя дні тысячнік, жадаючы дакладна ведаць, у чым юдэі абвінчаюць Паўла, вызваліў яго і загадаў сабрацца першасвятарам у ўсёй вялікай радзе. Потым прывёў Паўла і паставіў перад імі. Павел, ведаючы, што адна частка складалася з садукеяў, а другая з фарысеяў, усклікнуў у высокай радзе: «Браты, я фарысей і сын фарысея. Мяне судзяць за надзею на ўваскрашэнне мёртвых». Калі ён сказаў гэта, распачалася спрэчка паміж фарысеямі і садукеямі, і падзяліўся сход. Бо садукеі кажуць, што няма ўваскрашэння ні анёла, ні духа, а фарысеі прызнаюць адно і другое. Узняўся вялікі крык, і ўсталі некаторыя кніжнікі з боку фарысеяў.
і пратэставалі, кажучы: «Нічога благога мы не знаходзім у гэтым чалавеку». А раптам з ім размаўляў дух ці анёл. Калі спрэчка абвастрылася, тысячнік спалохаўся, то разарвуць Паўла, і загадаў жаўнерам спусціцца, забраць яго ад іх і завесці ў крэпасць. А ў наступную ноч пан з'явіўся яму і сказаў: «Будзь адважны, бо як ты сведчыў пра мяне ў Єрусаліме, так ты павінен сведчыць і ў Рыме». Гэта слова Божае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я пану, ты мой пан, пан частка спадчыны маёй і келіха майго. Ён лёс мой трымае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе благословляю пана, які даў мне параду, бо нават начамі вучыць мяне маё нутро. Пан заўсёды перад маімі вачыма, бо ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй у адхлані, і не дасі святому Твайму убачыць тленне. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце, праваруч Цябе. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Каб усе былі адно, як Ты, Ойче, во мне, я ў Табе. Каб і яны былі ў нас, каб паверыў свет, што Ты паслаў мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час Єсус зняв очі своє до неба і молився такими словами: «Ойче святий, не тільки за їх прошу я, але й за тих, хто повірить у мене, поводле слова їхнього,
каб усе былі адно, як Ти, Ойче, во мне, а я в Табе, каб і яны былі в нас, каб поверив свет, то Ти послав мяне, і славу, якую Ти дав мне, я дав їм, каб былі одно, як і ми одно, я в їх, а Ти во мне, каб былі з'єднані в одно, каб свет познав, то Ти послав мяне і полюбив їх, як полюбив мяне. Ойче, хочу, каб Тие, кого Ти дав мне, были со мною там, где я, каб бачили славу мою, якую Ти дав мне, бо полюбив мяне перед заснованням свету. Ойче справедливый, свет Тебе не познал, а я познал Тебе, и гэтые познали, то Ты послал мяне. Я обвястив им Твое имя, и обвящать буду, каб любов, якою Ти полюбив мяне, в їх была, і я у їх. Гэта слова Пана. Нехай слово Євангелля знімуть грахи нас. Хвала Єсусу Христу. Шановні, місяць май, Богородичний місяць, в яким многие наши священники вечерами, раницы, днем, в святынях, коли отбывается святая имша, славять Богородицу, майовое набоженство, спеваючи, читають, в сенсі моляться, розважаючи літанію, гэтые призиви. Это менавіта в кожнім призиві, гэтым звороте літанійним, целая книга, целая история. И, можно сказать, целая библиотека. По одно само слово Матці Святого Костьола. Калі, чаму, адкуль гэта бярэцца і так далее. Королева всего свету. І зноў задумываемся, бо менавіта пры стварэнні свету Господь прадказвае Богородицу, што жанчына, якая сатре табе сатана галаву, яна народзіць Збавителя, Мессию. И королева свету, королева всего створения. И так далее, в кожном призыве мы окунаемся в великую историю Богородицы. И тут так само в этом месяце мы слышим наш такий зворот до Маті Божией, молитва в Твоей обороне, под Твою оборону. Мы спешаемся, утекаем, схиляемся, тулимся до Тебе и называем Богородицу нашей берегиней. Берег, берегиня, оберег. Это и есть той оберег, но не просто речь, а дух. І над этим так само треба задуматися, бо бачні знаки, так, гэта закликають нас, що треба гэта цінити і берегчи, але треба мати настільки таку віру. Если я прошу Маті Божией под Твою оборону,
то мені треба душою, серцем таки схилитися, вірувати. Да, в якимсь сенсі поклон на колені Матері Божої, а ще більше, це повинен бути поклон душевний, віри. Бо можна насильно чоловіка поставити на колені, але там нема того оберегу, бо нема відкритості. Тому наша берегині це заклик, що ми повинні відчути її присутність. А присутність, то співаючи, молячися в костьолі чи вдома, ми повинні на кожний час, день пам'ятати про це, що ми діти Марії, що ми, справді, християни, католики, католички, які отримали дар Святого Христу, становлення, науку, і то ми хочемо бути в цьому духу. То ласка Божия дійничає. І накольки візьміться люди по-розному, здається, всі однаково приходять в костьол, але по-розному з костьола виходимо. Поводле віри твоєї, нехай тобі станеться. Я сьогодні, чи коли не так уважливий, не так відкритий, не так собраний в молитві, так. А коли ми справді перед імшою, там за якісь кілька хвилин, півгодини, звісно, то входимо в цю атмосферу ласки Божої. І тому поглядіть, як Ісус сьогодні, здавалося б, одним словом, «Ойче, дай, щоб вони були одно, так, як ми». Все. А поглядіть, скільки Ісус зворотав мольба до Отця Небесного, щоб світ повірив, що я їх послав. Щоб ті, хто увірують, так само були в такій же любові, як вони, кого я посилаю. Тобто ми з вами, увірувавши в Євангеліє, дії апостолів, приклад апостолів, ми маємо те саме благословення, що апостоли. Ісус об этом просить. І славу, яку ти дав мені, я дав їм, щоб були одно. Апостоли і ми з вами, чи в кінці світу інші, які народяться, слухачі, вірники. Поглядіть, цілих 3 абзаци Ісус виказує цю просьбу до нас, до апостолів, до Отця Небесного. Отче, заховай їх, так як ми з тобою одно, щоб і вони були одно, як я в їх, вони во мені, і ті, хто повірить їм, щоб так само були одно. Це вельми моцна пов'язь тих позитивів, яких, можна сказати, чоловік, душа, яка довіряє Христу, вона в обдимках Божих. Вона, пробачте, в той сеті Божій, духовної ласки, яка охинає того чи іншого чоловіка, який довіряє провіду Божому, Слову Ісуса. І тут ми чуємо, Богородиця так само закликає нас, щоб ми прислухалися Слову Ісуса. І тому ось в цьому місяці май ми маємо цю ласку, щоб таке Боже благословення передавалося не тільки нам, але як перша комунія ось в неділю, в суботу сповідь дітей і батьків, і родичів, братішок, сестричок старших, хто вже були, бо святая комунія – це не тільки дитяті, це батьки, братик, сестричка, дедушка, бабушка.
Це сімейне велике свято. Так як народження дитяче, прост дитячий. Це дитя, яке приймає Єсуса. Ось ця подія, вона так само нас закликає, єднає до цих слов Єсуса, які просять, щоб були одно. І тут менавіта ця сила духовна, яка дається нам дарами Духа Святого, 7 даров Духа Святого, щоб ми мали цю моць. Ми, може, її ніколи, звісно, при житті не зрозуміємо повні, але це наш такий духовний скафандр, така аура. Нам здається, ми нормально живемо, нормально серед людей, нормально, а в справжності ласка Божа приймає, освячає. І не раз, не тому, що це як в від'ємному значенні хочу сказати, але як не раз бачимо, як люди терплять, страдають і так далі в світі. Чому? Нема дару Божого. Ми бачимо, співчуваємо, але треба молитися за їх. Бо Мати Божа в своїх об'явленнях завжди закликає людей молитися і закликає, як Меджигор'ї, пам'ятаємо, безупинно, на хлібі і воді 2 дні в тиждень. На хлібі і воді. Пост. Круглий год. І певно, це ідеально, це ласка Божа. Але принаймні, щоб ми відали, щоб ми хоч чуть-чуть десь смага, чи хочеться з'їсти, не, потерплю, пару минут, там, півгодинки, і до вечора, чи чуть-чуть сьогодні пооперую. Уже ми маємо це як акти щелісті, як цю ласку Божу. Тобто все назапашується, і воно дає нам те, об чим Єсус сьогодні просить. Отче, дай ласку, щоб ті, які увірують їм, апостолам, були со мною так само одно, як я і ти, Отче, становим одно. Боже мой, какая это глубокая, безмежная любов Єсуса до кожного чоловіка. Бо Він помирав, терпів на крижі, і перед крижем, крижовий шлях, не оптом за всіх нас, так як ми не раз терпимо, терпимо. Єсус так не терпів. Єсус Господь Бог. І Він окерував за кожного з нас. І в Його серці, сознанні, кожний з нас, так як ми з собою ще глибіє. І весь світ Він прийняв на крижі за кожного з нас, акумулював в собі одним. Це неможливо. Коли не раз терпять там за сім'ю, за дитя, двоє там, чи... да. А тут за весь світ, до кінця світу, не оптом, а за кожного з нас. Тут відчування цієї необсяжності Божої любові, яка приймає все чоловічество в своїм серці. І тому такі слова ми сьогодні чуємо, безупинне, як то є хвалювання. Отче, дай їм ласку, бо я за кожного з їх терпів. Тому, шановні, відчувайте, що охерування Єсуса – це не за збавлення світу вот так, а це за збавлення. Якщо б я чи хтось з вас одинёхенький був після Адама і Єви, і Єсус би терпів за нас, так,
як за увесь світ. І терпіння Його за увесь світ, як за кожного з нас поодинці. Тому, Боже, дадай нам ласки святла Духа Святого, на якого чекаємо з послання, щоб ми розуміли, щоб ми заглиблялися в эту таємницю і відчували эту полегку, этот підйом, бо Він нас єднає з Богом. Він окриляє, Він додає сили. І тоді зовсім інакше наше тіло, наші всі справи, як вам сказати, виконуються і проходять, бо ми це виконуємо з іншим потенціалом на кожний день наших обов'язків, наших дітей, за яких оферуємо, внуків, народ наш, та й народи світу. Боже, нехай Твоя мольба проявляється і скриться в кожному серці нашого народа. Амин. Молимся. Собрані в ім'я Ісуса Христа, який молився за нас під час апошньої вечери, знесем до Бога Отця покорні просьби, щоб Він наділив нас і весь світ дарами єдності і спокою. Молимся за усіх віруючих у Христа, щоб вони становилися одним цілим у вірі і у Духу Святим. Тебе просим. Молимся за нашу Айчину, щоб у їй панував дух одинства і взаємної поваги. Тебе просим. Молимся за покликаних до святарства і монашського життя, щоб молоді люди з бадьоростю йшли за Єсусом і повсюдно свідчили про Його. Тебе просим. Молимся об згоді і взаєморозумінні у сім'ях, щоб діти зростали у любові для більшої хвали Божої і на радість своїм батькам. Тебе просим. Молимся за нас самих, щоб ми жили у Христовом одинстві. Тебе просим. Боже, Ти проси, наєднаєш нас з собою. Вислухай наші просьби, підтримай Твоєю ласкою, праз Христа, Пана нашого. Амин. Бо дякуючи Твоїй щедрості і праці, Тобі. Він став для нас благословлений. Благословлений Ти, Святого, дякую. Благословлений Ти, Боже, Отче. Прийми нас, Господи. Молитеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бога Отець Усемогутний. А їх на прославлення і хвалу Твоего.
так само на користь нам. Милосердний Боже, з ласки Твоєї освячи гетые дары, які ми приносим Тобі, як духовную ахвяру, и зраби сами стали для Тебе вечным даром. Раз Христа Пана нашого. Пан з вами, гору серцем. Подякуєм Пану Богу нашому. Ця правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми Тебе, Боже, завсюди славили, а особливо в гетий час, больш урочисто обвящали Твою хвалу, коли Христос був охвірований, як наша Пасха, і Он перемог грех і смерть, одновив все створення і нам вернув страченое життя. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом з усіми святими співають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях. Благословленный Той, кто приходит у ім'я Пана. Та правди Божа Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гетые дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас тілом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа. І Он, коли добровольно видав себе на муки, взяв хліб і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з гетого все, бо гета есть тіло моє, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його все, бо гета есть келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гета чините на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Поминаючи смерті воскресення Твого Сина, ахеруєм Тобі, Божа, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Боже, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством.
Пам'ятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі в надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб і мы заслужили удзел в жыцці вечным, єднасці з Найсвятейшай, Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзефом, яе абранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Вайниловичем, святыми Беларусі і всіми святыми, якія спрадвеку уподобалися Табе, каб з імі і мы хвалили і прославляли Цябе праз Сына Твайго, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойца Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, дай нам сьогодні і отпусти нам праві. Ми отпускаємо. Будь нас успокой. Просим Тебе, Божа, збав нас ад усяго злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Беларусі. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пришестя Бавце нашего Иисуса Христа по Твоем. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, прось. Не зважай на грехи наши, але на віру костела Твоего, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волей, одарить Його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на веки вечные. Спокой Божий, няхай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам. Гэта ягнец Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленная
пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, цела Христа няхай захавае нас на жыццё вечнае. Кроў Христа няхай захавае нас на жыццё вечнае. Праўду кажу вам, лепш для вас, каб я адышоў, бо калі не адыду, суцяшальнік не прыйдзе да вас. Калі ж пайду, спашлю яго вам. Алелюя. Славе, славься Христе, славе.
Пане наш Божа, нехай нас освятить Твое Слово, а принятый сакрамент обновить наши сердцы, чтобы мы могли раскрыть их для даров Духа Святого. Праз Христа Пана нашего. Нехай буде похваленый. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Ojca z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Святая Мария, Святая Богородица, молись за нас. И Христова, Иса, Мати Костела, Мати ласки Божай, молись за нас. Мати беззаганная, Мати непорушная, молись за нас. Мати найцудовнейшая, Мати доброй рады, молись за нас. Анна наимудрейшая, Анна хвалы годная, молись за нас. Анна ласковая, Анна верная, молись за нас. О мудрости. Причина нашей радости, святыня духовная, молись за нас.
ружа мистычная, ежа Давидова, молися за нас. Ковчег заповету, брама небесная, молися за нас. Притулок грешных, сутешальница засмученных, молися за нас. Королева патриархов, королева пророков, молися за нас. Королева веровызнавцев, королева паннов, молися за нас. Королева в небо взятая, королева ружанца святого, молися за нас. Королева Беларуси, королева всего свету, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, вислухай нас, Пане. На себе грахи свету, луйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Молимся. Просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешня смутку и одарить вечной радостью раз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся.
заступальница наша, Ты заступник, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему заручай, Сыну Своему. Nawęna do Ducha Świętego. Panie Jezu Chryście, dzień niebowszestia, Ty zagadał swoim apostolam nie odchodzić z Єрусалима, ale czekać obiecania Ojca. Ty kazał im, Jan chryścił водою, wy będziecie ochryszczeni przez niekielka dzień Duchem Świętym. Przyjmiecie moc Świętego Ducha, jaki na was zejdzie, i będziecie moimi świadkami aż do kraju ziemi. Po przykładzie apostolów, які з Марією, Твоєю матчі, іншими учнями Твоїми, 9 днів одинодушно тривали на молитві, так само і ми хочемо подрихтуватися про супольну молитву до прийща Духа Святого. Тому просим Тебе, спошли нам Своего Духа. Пане Єзу, Ты, правда, мудрость и одлюстрование Отца, спошли Твое світло і правду, щоб ми завсюди словом і чином свідчили про Тебе перед усіми людьми. Спошли нам Своего Духа. Пане Єзу, Ты взошел до Отца, спошли нам обіцяного Сутішителя, щоб ми отримали моц з неба. Спошли нам Своего Духа. Пане Єзу, зроби, щоб нас вів Дух Божий, і ми завсюди поступали, як Божі діти. Спошли нам Своего. Спошли на нас Духа Святого, щоб ми визнавали перед людьми, що Ти наш Володар і Пан. Спошли нам Своего Духа. Просим Тебе, Боже, нехай Дух Святий запалить у нас той огонь, який наш Пан Єсус Христос послав на землю, жадаючи, щоб Він моцно розгоревся, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. Молитва о беатифікації Божого слуги Едварда Войниловича. Ойче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу любови и служения Богу и ближним, что выявлялось в Его заклику полным покоры, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, Он заставался верным мужем и батьком семьи, державным діячам і будівником святиняв. Живая віра була його внутрішнім світлом, походнею добрині і справедливості та людей різних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти свое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо только тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Едварда, и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якую зношу до Тебе з надією, що в хуткім часі Він буде включений у лік Твоїх святих. Амінь. Святий Архангеле Михайле,
Молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей, заховывай нас справу Твоей милосердности, каб ми неспинно згадуючи таямницу нашого збавлення, достоїлися тримать яє плен. Раз Христа Пана нашого. Когда?
понятно.